пішов із життя один із корифеїв освітньої галузі Дніпропетровської області Михайло Михайлович Епік. Кілька днів тому йому виповнився 91 рік. Рік тому колеги та учні організували святкування ювілею в стінах 12-ї гімназії. В цій школі він завершив кар'єру вчителя і керівника закладу і потому перейшов на методичну роботу, виховував уже вчителів. Загальний трудовий стаж, як жартував сам пан Михайло, складав 113 років, якщо скласти всі види його діяльності. Лише 52 з них він працював учителем. Спочатку іноземної мови, потім історії, а 18 – на керівних посадах в обласному управлінні освіти. Прощання зі старішиною регіональної освіти відбудеться 14 листопада о 10 ранку за адресою проспект Нігояна, 52, біля 2-ї міської лікарні. Дев'ятий канал висловлює співчуття рідним і близьким Михайла Епіка. Все його життя присвячено дітям. Тисячі випускників мешкають у нашому місті, в Україні і в різних країнах світу. Це тисячі і тисячі людей, які пам'ятають його, яких він навчав, яких він навчав жити, працювати, діяти. Я хочу сказати, що Михайло Михайлович – взірець внутрішньої дисципліни, внутрішньої культури, політичної культури, громадянської культури. Це все те, що необхідно будь-якому вчителю. І не дивлячись, от, скажімо так, на ті посади, які він займав протягом цього життя, він залишився насамперед учителем для всіх тих, хто може, ну, з бажанням наслідувати, бо має прекрасний взірець.